Купівля 27 гривень 80 копійок, продаж 27,90. Такий курс долара до гривні встановили обмінники у Києві. З початку року зелений суттєво подорожчав. Як на це реагують українці і що про причини, кажуть економісти, знає наша кореспондентка Ганна Рибалка. Вона зараз на зв'язку зі студією. Аню, вітаю. То як пояснюють таке зростання спеціалісти? Женю, вітаю. Побачили ми, що у декількох обмінниках Києва, до яких ми зайшли, сказали, що такий от основний стрибок саме курсу валют, йдеться про подорожчання долара до гривні, він стався у останні 3-4 дні. І зараз те, що ми побачили, то за долар просять від 27 гривень 70 копійок до 27 гривень подекуди навіть до 90 копійок. Люди, які, з якими ми поспілкувалися, прості українці кажуть, що насправді вони не помітили ось цього такого основного стрибка, який стався з початку січня. І коли ми їх запитували, який же курс валют зараз, то говорили, що останнє, те, що пам'ятаю, те, що він був значно нижчий, аж на цілу гривню. Давайте послухаємо реакції українців. Буквально, скажем, неделю, 3-4 дня. Я думаю, это искусственно. Спрашивают, что происходит, но я не могу ответить. Может, есть какие-то зовнішні чинники, але мені здається, що внутрішня політика має бути трохи спрямована на благоустрій країни та свого народу. Валюти більше уходять, ніж приходять. Все, мабуть, в цьому разі. Бідніє країна? Як ще це впливає? Всі бідніємо. Серед причин, чому різко долар подорожчав для українців, експерти, економісти, з якими ми поспілкувалися, говорять, що насправді йде мова про кілька чинників. Перший чинник – це сезонний, тому що на початку року зазвичай і от відбуваються такі стрибки, відбуваються через те, що є великі розрахунки з державного бюджету, надходять вони в основному в останніх тижнях грудня, ну і от зараз починаються такі вливання, саме розрахунки великі. Ну, а про інші причини також нам розповіли, і тут не без геополітичних чинників зіграла свою роль також і агресія, власне, те погрози посиленням агресії на наших кордонах із Росією, ну, а також міжнародні перемовини. Давайте послухаємо експертів, як вони пояснюють те, що українці нині мають більше платити за долари. Той рух, який ми зараз спостерігаємо, це стандартний результат бюджетної політики. Коли бюджет витрачає шалені кошти останній тиждень року. Так просто традиційно проводиться розпис бюджету в Україні. В результаті купа гривні вивалюється в систему, і, власне, це завжди призводить до тиску на національну валюту. Є другий чинник, який характерний саме цього року, це геополітична ситуація, ризик посилення російської військової агресії щодо України. Скоріше можна говорити все ж таки про цей діапазон 27-28, хоча, ну, тобто, ніхто зараз не тримає якісь цифри от такі от круглі заради того, щоб їх тримати. Можливо, що курс буде виходити за ці межі, але загалом я б не очікував, що якщо не буде якихось форс-мажорних ситуацій на фронті, то що будуть коливання більше, ніж там умовно там кілька відсотків. Поділилися економісти-експерти також і порадами для українців. Говорять, що не потрібно зараз бігти, міняти якось валюту, тим паче, що це зараз і не є вигідно. І говорять, що не варто піддаватися у будь-якому випадку паніці, тому що за тиждень, другий, можливо, впродовж наступних кількох тижнів ось ці чинники можуть послабитися і курс більш-менш стабілізується, прогнозують його у рамках 28 гривень за 1 долар. Женю. Аню, дякую тобі. Ганна Рибалка розповідала нам про здорожчання долара до гривні.